Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо таку конструкцію «have got». «Have got», по-перше, насправді використовується в розмовній англійській мові. А в нас так привчають говорити дітей через цей оборот ще в школі. Але він вибивається з правил і служить для дуже вузьких цілей. «Have got» використовується для опису власності, відносин, зовнішності чи хвороби. Він стає в такому разі сильним для нас зараз, а насправді це просто інший час. Та заперечення і питання буду робити через себе, без допоміжних дієслів. Це більш неформальний варіант дієслова «have». Бо в нас в школах він іде рано, ми всі його пам'ятаємо. Ми зараз розглянемо, що відбувається. Є два варіанти, як сказати, у мене є сестра, або гроші, машина, чи блакитні очі, чи що ще. I have a sister, або money, car, blue eyes. І другий, I have got a sister, I have got money, I have got a car, или I have got blue eyes. Зробимо мінуси питання за першим варіантом, як ми вже вміємо. Допоміжний з have, do. Да? I don't have a sister. І питання do I have a sister? Все зрозуміло, все за правилами та абсолютно правильно. А коли у нас фраза have got, то мінус ми будемо робити, використовуючи have як допоміжний. I haven't got a sister. Not ми приєднали до have. Та питання have you got a sister? Я поміняла підмет, таке питання ми чуємо частіше, та й він логічніший. Ми використовуємо have як допоміжний. Та ніякого do або does там не вилазить. Коли будеш використовувати, пам'ятай, що ця фраза особлива і робить мінус і питання через себе. Приступай до вправ. Побачимося. Пока-пока.